нас борщ був вчора, є і сьогодні, бо хлопці з 6 вечора і вони хочуть гарячої їжі. Тут картопля, картопляне пюре, котлета. Завідувачка шкільної їдальні Валентина Остемчук показує, що приготувала сьогодні на обід бійцям, які чергують на луцьких пунктах пропуску. Сьогодні рано в нас був салат свіжої капусти, плов, твердий сир. На обід у нас буде малосольний огірок свіжий, бо їм люди принесли, вони нас попросили, щоб ми його замалосолили. Оце термос для першої страви, це термос для другої страви. Ми беремо його та все туди і ставимо в термоящики. Зараз в Луцьку це єдина шкільна їдальня, яка працює. Тепер її кухарі годують не дітей, а наших захисників. Щодня тут 6 працівниць забезпечують триразове харчування більше, ніж для сотні чоловік. Кухарка Марія Ткачук каже, аби вчасно усе встигати, ночують тут. Ми веземо вечерю на 6 годин. Важко добиратися додому, бо комендантська година з 22-ї. І так вирішили ночувати тут, бо вставати раненько, а дівчата далеко живуть і нема кому приготувати сніданок. Як ночують хлопці там, холодно, нема таких умов, то в нас тут порівняно сухо, тепло. Усього в Луцьку, розповіла телефоном директорка комбінату шкільного та студентського харчування Світлана Шніт, визначили 4 шкільні їдальні, які у разі необхідності і за вказівкою міського голови працюватимуть для забезпечення триразовим харчуванням усіх, хто цього потребуватиме. Зі слів, усі продукти є в достатній кількості. Також, каже, в школі заготовляють сухарі. Кухарка Надія Гейна розповіла, в Ірпінь Київської області відправили 6 мішків сухарів. Всім колективом і вчителі приходили, допомагали, бо хліба привезли багато мішків, і це треба було його порізати, щоб він не цвів. За день все порізали, що нам привезли, та й порізали. Де тонший, він швидше сохне, де грубший, трохи довше. У Луцьку також організували харчування для вимушено переселених українців з інших областей, які зараз живуть в одному з міських гуртожитків. Марина з міста Ніжин Чернігівської області приїхала до Луцька з 2 маленькими дітьми. Як тільки все почалося, на наступний ранок ми ще встигли, скажімо так, виїхати. А зараз там чути вибухи, чути страшно, важко. Все, що мало, все залишилось там, просто зібрали речі свої, якісь найнеобхідніші, дитячі, і поїхали. Ми дуже вдячні людям, які зараз нам дуже допомагають, просто дуже. По будь-яких потребах ми звертаємося, нам допомагають, самі пропонують допомогу. На щастя, дійсно, у нас все добре тут. Разом із Мариною і її дітьми зараз у гуртожитку, каже жінка, проживає 24 вимушено переселених українців. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ірина Сватула, Валентин Клімович, новини на Суспільному, Луцьк. Українці усміхнеться до.